Після початку повномасштабного вторгнення Кримський інститут стратегічних досліджень зайнявся ще Запорізькою, Херсонською областю і Донецькою, Луганською. Але Донецькою і Луганською областю ми зайнялися не тільки тими об'єктами, які постраждали після 2022 року, але ми зробили такий ретроспективний аналіз, ретроспективний огляд і таку, ретроспективну документацію тих об'єктів, які були пошкоджені після 2014 року, тобто після початку війни. І здебільшого ми були сфокусовані на найбільш уразливій групі об'єктів – це пам'ятки археології в цих регіонах. Тому що, на жаль, пам'ятки археології медійно вони не так часто з'являються, тому що для аналізу пошкоджень треба збирати команду, яка розуміється на пам'ятках і знає, де вони розташовані. Тому що пам'ятки археології – це не ті об'єкти, які зрозумілі кожному і які кожен може побачити. Це своя специфіка.